Інформаційна характеристика тижня, що добігає завершення, у викладі команди головних новин Львова. Мої вітання. Сьогодні дивіться. Всупереч усім обставинам, для 17-річного хлопця вдалося зібрати гроші і знайти клініку. Італійський літак відправить Максима до Індії, де йому зроблять пересадку кишківника. Світлофор ціною у дитяче здоров'я. Після важкої аварії перехід на пасічний роблять безпечніше. Місцеві мешканці розповідають, на цьому перехресті аварії стаються постійно. Тому вимагатимуть, аби тут встановили світлофор. Атака псевдомінера. Вибухівку шукали одночасно у 10 районах Львова. Правоохоронці вже встановили ринкові замінування. У Львові робили із території Луганської області. Максим полетів на лікування. У п'ятницю вранці унікального пацієнта львівського охмадиту нарешті відправили до Індії. Спеціальний реанімаційний літак запізнився більш як на півдоби через проблеми із повітряним коридором. Хлопця вже зустріли у Делі, там йому мають провести пересадку кишківника. Дорога складна і довга. До 12 годин польоту зі Львова у Нью-Делі з двома дозаправками. Але сам Максим каже, що летіти не боїться, бо це краще, аніж просто чекати. Нормально, все добре. Настрій веселий. Не переживаєте? Ні. Таке чуть хвилювання є таке. На підставі, на рахунок того, що довгий переліт буде. А так то нічого. А от мама помітно хвилюється. Вона єдина, хто супроводжуватиме Максима в далекій дорозі. Тяжко, тяжко і радісно. Тривога. Ми всім вдячні дуже за підтримку таку і моральну, і підтримку фінансову. Дуже-дуже велику підтримку. Ми вдячні, Максим і я. У мене слів немає подяки, не вистачає слів. Лікарі готували Максима до відправки ще у четвер ввечері. Літак запізнився на півдоби. А перед тим виникла несподіванка із клінікою, адже Індія була лише запасним варіантом. Спочатку вели переговори з австрійцями, та вони висунули нереальні умови. Мама має оплатити зразу одномоментом 250 тисяч євро, країна має заплатити борг в стані 61 тисячі євро і відповідно, що має бути гарантія в розмірі 250 тисяч євро для Максима, хтось має стати гарантом. Це затягнуло час, такий цінний у цьому випадку. Поки поновили переговори з індійцями, на 3 дні довелося відкласти виліт. Тиждень часу ми тут майже круглодобово знаходимося в лікарні. Емоцій вже, напевно, не залишилося за той тиждень, тому що то є шалені переживання. Максим є на даний момент стабільний. Наші анестезіологи величезний обсяг роботи провели. Максим готовий до перельоту. Проводжають хлопця усією лікарнею. Забирає Максима спеціальний медичний літак з реанімацією на борту. Супроводжують його турецькі медики, а після пересадки їх змінять італійські. Двоє наших лікарів вирушать до столиці Індії рейсовими літаками. Оскільки для нас немає місця на цьому борту, Максим летить перший. Там за 2 дні буквально ми вилітаємо. Основне – це все-таки подивитися, в яких умовах перебуває Максим, яку йому дадуть допомогу. Відповідно, ми повинні провести якусь таку дискусію, діалог, напевно, з цими лікарями, які будуть його лікувати. Коли Максимові проведуть пересадку кишківника, наразі невідомо. Його мають підготувати до операції. У хлопця рідкісна патологія і йому видалили майже весь орган травлення. За тиждень небайдужі до долі хлопця зібрали понад 6 мільйонів гривень. 5 мільйонів вже перерахували за переліт і передоплату клініці. Та це ще не остаточна сума. Оксана Лабойко, Віталій Дорош. Підсумки тижня. Їм також збирали гроші, але де вони поділися? У 2012 році на Львівщині вже був випадок, коли люди масово відгукнулися на чужу біду. Тоді рятували 11-річного Андрійка зі Сколівщини. Його мама і бабуся загинули під час пожежі, а згодом в лікарні померли ще й дідусь, братик та сестричка. На жаль, не вдалося врятувати і самого хлопчика. Тож 1,5 мільйона гривень, які не використали на його лікування, обіцяли віддати тому, хто їх потребуватиме. На кого вже 4 роки працюють ці гроші, з'ясовували наші журналісти.
На цих кадрах Андрійка транспортують на лікування в одну із найкращих опікових клінік світу у Бостоні. Небайдужі зібрали майже 2,5 мільйони гривень, але американці погодилися безкоштовно лікувати дитину. Тож українці оплатили лише 905 тисяч гривень за переліт. Решту грошей передали Червоному Хресту. Основними жертводавцями прийнято рішення залишити на рахунку Червоного Хреста до моменту, якщо, не дай Боже, буде ще якась така подія неприємна, а за взаємною згодою тоді ті жертводавці вирішили на депозит поставити і ті відсотки, щоб проводив свою діяльність організація Червоного Хреста. На рахунках Червоного Хреста залишилося майже 1,5 мільйона гривень. Вже 4 роки вони лежать на депозиті у 2 банках. Та під які відсотки поклали і скільки на них заробили, нам так і не повідомили. Лише прозвітували, що використали за цей час майже 909 тисяч гривень із заробленого. 130 тисяч пішло на оплату лікування у Києві 6 дітей з опіками, а решта – на програми Червоного Хреста і потреби організації. Це загальні кошти, які покриваються, і оренди приміщень, і комунальні послуги, і допомога ліками нашим лежачим, одиноким. Працюю дійсно на ті програми, які виконуються в області. Це 13 наших програм. Та за рішенням жертводавців Червоний Хрест може користуватися грошима до вимоги. 2 роки тому кошти терміново знадобилися опіковому відділенню 8-ї лікарні. Тому самому, де лежав Андрійко зі Сколівщини. І навіть випадок схожий, пригадує завідувач Василь Савчин. 70% опіків тіла. Знову відгукнулася бостонська клініка. Лікування їхнім коштом – переліт за наш. Ми зверталися в Червоний Хрест, дістали відмову. Вони оцінили стан дитини як безнадійною, сказали, що вже одна дитина померла, гроші перепали, і то знову перепадуть. Тоді лікарі з Америки зібрали кошти, вони прислали літак, оплатили своїм коштом 83 тисячі доларів за літак, дитину забрали в Америку, вона там лікувалася 10 місяців, переніс біля 40 операцій, лишився живий. У Червоному Хресті кажуть, до них десятки разів зверталися за грошима Андрійка. Просили, вимагали і навіть погрожували. Доктор Савчин, він гроші не давав. І він був також присутній, коли жертводавці вирішили питання в одному і єдиному. А вибрати, кому треба більше, хоча звернень, ще раз кажу, дуже багато, воно є просто неможливим. Посадовці кажуть, про історію нічого не знали. Зараз же ж вважають, що нагода використати гроші настала на лікування 17-річного Максима Стасєва, який потребує пересадки кишківника. Сьогодні ми звернулися офіційно листом до Товариства Червоного Хреста від департаменту. Я підписала цей лист і вважаємо, що якраз це є момент, коли ці кошти мають бути використані за тим призначенням. У Червоному Хресті нам повідомили, що про хворобу Максима знають, але ще думають, чи йому допомагати. Оксана Лабойко, Віталій Дорож, підсумки тижня. Стан стабільний, йдуть на поправку. Діти, яких у понеділок збило авто, залишаються у лікарні. Одного з хлопчиків вже перевели із реанімації, його молодший братик ще в комі, але стан його значно покращився. Нагадаю, у понеділок ввечері на перехресті Пасічної Поминенка легковик збив 2 неповнолітніх. Діти переходили дорогу через піший перехід. До палати інтенсивної терапії брати Тарас та Денис потрапили у понеділок ввечері. Медики запевняють, стан у дітей стабільний. Старшому пощастило більше, у нього лише струс мозку. Молодший, окрім черепно-мозкової травми, отримав важкі переломи. Хлопчик 8 років, закрита черепно-мозкова травма, забій мозку важкого ступеня. Хворий знаходиться в комі, ще в комі, перелом тазу, кісток тазу і лівої стегнової кістки. Стан обох хворих стабільний, ну, молодшого стан, звичайно, ще важкий. Під колеса авто діти потрапили на пішому переході. Трапилася аварія на перехресті Пасічної та Поминенка. Дитина була, лежала за 20 метрів. З одного взуття було аж на зустрічній смузі знайшли. Винуватця аварії виявили не одразу. В поліції, кажуть, водій Деосенс зізнався, що збив дітлахів. Мовляв, побачив їх занадто пізно і не встиг загальмувати.
Водій нікуди не зникав, він був на місці події, транспортний засіб, котрий скоїв наїзд, також був на місці. Це автомобіль «Део Сенс», котрим керував 55-річний львів'янин. Чоловік пояснює, що він був в шоковому стані, тому не міг підійти до поліцейських. Місцеві припускають, перехід не освітлений, людей небагато, тож водій міг просто не побачити хлопчаків. А на саме перехрестя потрібно давно звернути увагу, адже аварії тут трапляються регулярно. Тут не перейдеш, а якщо ж і починаєш ти, то машини починають сигналити, таке враження, що ти не на переході, а просто йдеш по дорозі собі. Ніхто не зважає на людей тут взагалі. Наступного дня після ДТП на місце події виїхала міська комісія з безпеки руху. Пообіцяли світлофор і оновити розмітку. До кінця тижня взялись за освітлення та встановили знаки. Це діодне освітлення пішого переходу, це терміново треба робити. Ну і Львівавтодор вже отримав доручення розробити проєкт світлофорного регулювання і встановлення світлофора на цьому перехресті. Мешканці ж обіцяють перекривати рух, якщо перехрестя не облаштують світлофорами. На Пасічні це знайома практика. Майже 2 роки тому на зебру людей вивів трагічний випадок, коли мотоцикліст на смерть збив 19-річну дівчину. Після ДТП систему руху на аварійній ділянці таки змінили. Вікторія Васкевич, Олексій Шелковий. Підсумки тижня. Атака кібертерориста. Поліція з'ясувала, звідки у вівторок надійшло фальшиве повідомлення про вибухівку відразу у 10 ресторанах Львова. Лист із погрозою надійшов із окупованої частини Луганщини. Однак хто саме це зробив, правоохоронці не готові сказати. О 7:20 лист про загрозу вибуху зловмисник надіслав на електронну скриньку СБУ. У ньому повідомив про 10 закладів, в яких, можливо, є вибухівка. У список потрапили Старгород, Газова лампа, Pub for Friends, Криївка, Кумпель, Корзо, ресторани Купіца, Дарвін та Прага, а також готель Леополіс на Театральній. Оскільки вибухотехнічна лабораторія у місті одна, перевіряти заклади стали по черзі. В будинку, де розташована Криївка, евакуювали людей. Сказали, що замінірована. Тобто хтось пошуткував, може. Ходив, поки мене не вигнали звідти. Не до жартів мешканця поблизу ресторану «Прага». Цей заклад заміновують вже 7-й день підряд. Це стається так часто, що служби вже й не зважають на тутешніх жителів. Ми запитуємо, чому не евакуюють мешканців будинку. Нам кажуть, що якщо хочете, виходьте, якщо хочете, залишайтеся в будинку. Про загрозу замінувань власники «Праги» отримали наприкінці січня листом із російської пошти. Зловмисники вимагали перерахувати їм щотижня по 10 тисяч гривень, розповідає директор ресторану. Ми повинні були надіслати 14-значні коди на цей імейл 100 поповненням ТС на 100 гривень. І, відповідно, зловмисник в даному листі пояснював, що він буде продавати їх на різних містах України, різним людям, чим розповідав в даному листі про те, як він буде отримувати вигоду. Такі погрози можуть видатись несерйозними, але псевдозамінування завдають додаткових збитків усім. Це додає додаткових клопотів, ми мусили закрити заклади, зробити необхідні перевірки, але все відпрацьовано злагоджено, і я не скажу, що воно в майбутньому задасть нам всім якихось там збитків. Псевдозамінування правоохоронці кваліфікують як кібердиверсію. Можна сказати, що особа, яка це здійснює, проживає, знаходиться на території Луганської області, яка на даний час є окупованою. На даний час вживаються заходи щодо встановлення їх повних даних. Також встановлено, що дана особа неодноразово мінувала заклад «Прага» та інші заклади харчування міста Львова. З початку року у Львові було 11 повідомлень про замінування. Жодне із них не було правдивим. Ірина Панчишин, Вікторія Васькевич, Володимир Квятковський. Підсумки тижня. Це лише частина випуску. Далі дивіться про таке. Вміли збудувати школу, та не зуміли провести воду. 60 навчальних закладів на Львівщині. Досі без елементарних зручностей. У 86-му році тут навіть збудували басейн. А от води з того часу до школи так і не підвели. Трамваї не поїхали. Колія на 5-му маршруті ще не готова для руху транспорту. Роботи повинні закінчити за кілька днів. Трамвай же ж поїде, обіцяють ремонтники, вже на початку наступного тижня. Найкраще з сучасної скульптури. У Національному музеї відкрили виставку «Імениті українські митці». Чому усі найважливіші культурні події мають відбуватися у Києві? Так вирішило 6 метрів української скульптури. І зібралися тут, у Львові.
Сучасний освітній заклад без води та туалету. У селі Корелечі Перемишлянського району діти вже 13 років навчаються у недобудованій школі. Раніше уроки проводили в приміщенні колишньої стайні, яку за радянських часів переобладнали на класи. Наприкінці 80-х у селі взялися за спорудження нової школи із просторими кімнатами та басейном. Однак проект втілили лише частково. До школи в селі Корелечах щодня приходить півсотні учнів та ще 14 вихованців садка. Тут світлі просторі класи і стіни з підігрівом, тож навчанню нічого не заважає. Перший урок у нас – природознавство сьогодні. Чай після другого уроку. А от щоб приготувати дітлахам чай, спершу треба наносити води із сусідської криниці. В такий же ж спосіб дбають і за гігієну учнів. Умивальнику миють руки, рушники одноразові. І якщо є потреба, питєвий бачок, тут ми кипятимо воду їм на даний час. Загалом навчальний заклад – це величезний довгобуд із незакінченим крилом, спортзалом, басейном та без каналізації. Він запрацював у 2002 році, адже стару школу доїдали грибок та пліснява. У шкільних вбиральнях тоді теж встигли хіба покласти плитку. Далі закінчились кошти. І в дощ чи в сніг дітям доводиться ходити до туалету на вулицю. Тоді, на початку 2000-х, коли старе приміщення школи остаточно зруйнувалося, їх довелося переселити у новий корпус. А от вбиральню довелося встановити тимчасову. Однак тут вона виконує функції основної ось уже 12 років. А ще єдиний шкільний туалет за сумісництвом громадський. Поряд кінцева зупинка маршрутки. Вже збудував би хоча б цегляний, каже директор, якби знав, що за 12 років заклад так і не отримає грошей на добудову. Колись ми рахували ще десь років, може, два чи три, це було порядка півмільйона провести воду, очисні споруди, дорогі очисні споруди. Якщо вигоди в школі будуть, то й учнів там побільше є, певні, в селі. Наше село є в 2-2,5 разів більше від сусідських сіл. І ті сусідні села, відповідно, по наповнюваності школи дітьми багато менше. І відповідно до цього ці діти можна би було довозити на кращі умови. Загалом таких навчальних закладів на Львівщині майже 70, але Корелечі, запевняють чиновники, одні з перших в черзі. На сьогоднішній день Перемишлянська райдержадміністрація уточнює кошторисну документацію для того, щоб подати цей об'єкт у фонд регіонального розвитку і завершити цей довгобуд. Обіцяють обладнати внутрішніми туалетами і решту шкіл. Наразі ж мерзнути доводиться учням близько 60 навчальних закладів. Вікторія Васкевич, Роман Миленький. Підсумки тижня. Обіцяного запуску трамваїв вулицею Замарстинівською цього тижня так і не сталося. Відтак, ціла трамвайна гілка 4-го і 5-го маршрутів не відновила свою роботу. У місті зараз перекладають колію і на інших напрямках. Чому знову змістилися графіки дорожників і коли чекати повноцінного відновлення трамвайних сполучень, дізнавалися наші репортери. На роздоріжжі, яке повністю перекопали ще минулого року, вже почали наводити порядок. На початку тижня дорожники пообіцяли навіть відновити сполучення 4-го і 5-го трамвайних маршрутів по Замарстинівській вже з четверга. Сьогодні сказали, я вже чекала, думала, що поїду, мені треба на Гайдамацьку туди, але прийдеться перейдуся пішки, то теж корисно. Колії та контактна мережа вже готові до запуску трамваїв. Однак, за рішенням французького експерта, одну з ділянок доведеться переробити. Тут затримувалася вода. У Львівавтодорі пообіцяли переробити брак до початку наступного тижня. Тому прийнято було рішення переробити ту діляночку. Зараз там все розібрали, підняли чуть рельси і відповідно замости для того, щоб вода могла стекти. Тому внаслідок цього, звісно, ми хочемо, щоб дорога ця простояла довго, прослужила не один з десяток років, а для того треба, щоб все було правильно і якісно зроблено. Морока з австрійськими мережами та древнім колектором нарешті позаду на Гайдамацькій. А от коли поїде шістка по Богдана Хмельницького, майстри у своїх прогнозах наразі обережні. По вулиці Богдана Хмельницького проектом передбачалося влаштування асфальтобетонного покриття. Але там мешканці виступили з побажанням, щоб на тій вулиці змінити покриття на бруківку, що в свою чергу трошки і терміни нам змістило. Я думаю, декілька місяців і там вже все поїде. Попередньо саме четвірка і мала продовжити свій маршрут новозбудованою гілкою Насихів. Ахіллесова п'ята, ринок Санта-Барбара та дірявий колектор пригальмували стрімкі темпи дорожників. Та, схоже, нарешті проект «Трамвай Насихів» виходить на фінішну пряму.
В критичних точках колектор знаходиться на глибині 15 метрів. Це є п'ятиповерховий будинок, який є внизу. Тому зараз сам час виконувати всі ці роботи. Ми плануємо активну фазу і лютий, і березень, і квітень. Тобто плануємо, що все-таки весна, літо ми дамо можливість вже сахівчанам на новому трамваї заїхати в центр міста. Масштабні роботи тривають і на Мечникова. Тут у розпалі підземна фаза. Зараз будівельники дістаються двометрової в діаметрі труби, яка лежить на глибині 9 метрів. Так до самого кінця вулиці. Відтак її будуть закривати поетапно. Перший тиждень до Шибнерів, другий етап до Некрасова, третій від Некрасова до вулиці Личаківської. У планах на цей рік перестелити порепану бруківку і на цьому шматку Личаківської. На це виділяє кошти ЄБРР в межах проекту реконструкції 2-го та 6-го трамвайних маршрутів. Зорислава Губар, Віталій Кубліков, Олег Кухар. Підсумки тижня. Безпрецедентна виставка поза межами столиці. Разом зібралися найвідоміші скульптори Львова, Києва, Харкова та Донбасу, але захотіли показати себе не у столиці, а у Львові. Скульптура для вибагливих гурманів лише впродовж місяця у Нацмузеї. Чому усі найважливіші культурні події мають відбуватися у Києві? Так вирішили шестеро метрів української скульптури. І зібралися тут, у Львові. У Національному музеї відкрили безпрецедентну виставку за участі скульпторів зі Львова, Києва, Горлівки та Харкова. І для вибагливих гурманів академічної скульптури, і для прихильників сучасного мистецтва. Про кожного глядача на цій виставці подбали автори. А це справді серйозна титулована збірна України. Петро Антип із Донбасу, Олександр Дяченко із Києва, Олег Капустяк і Василь Ярич зі Львова. А от із Харкова – Володимир Кочмар та Валерій Пирогов. Такої виставки ще у Львові не було. От, ну, я так думаю, що скоро ще не буде. Василь Ярич – львів'янин, автор пам'ятника королю Данилу та багатьох інших. Та нині він разом із приятелями втілює у життя давню ідею – своєрідний з'їзд скульпторів. Ми дуже давні приятелі. От, ну, а та, що ідея все-таки, як би сказати, відбулася, це дуже приємний фактор є для нас і, я так думаю, також для Львова. Унікальність цієї виставки все-таки, що це є ці оригінальні скульптори України. Як би сказати, це є зріз української скульптури, відомих художників, скульпторів. Якось друзі зібралися разом і надумали показати свою творчість саме у Львові. Звернули увагу на те, що, скажімо, є такі центри культурні, як там Львів, Харків, де є свої академії, але там ніколи не бачать скульптури з інших регіонів, тільки свої. Єдине місце, куди зводять всі, це Київ. І якось вирішили, що ситуацію треба міняти. І змінили. Подалися мистецьким десантом за межі столиці. Ці скульптори – одні із перших відмовилися від соцреалізму і звернулися до національної української пластичної традиції. Кожен у свій спосіб. Петро Антип із Донбасу нині живе у Києві. Але у творчості назавжди залишиться нащадком степу. Тому у скульптурі використовує символіку скіфів, сарматів, втім уже осучаснює форму. Критики про Петра Антипа кажуть, що він зробив новочасну кам'яну бабу. Я займаюся історією України, особливо степової, так можна, історією, це сармати, скіфи, піпечинії. І я рахую, що там дуже велика і древня історія. Коли говорять, що Донбас – це шахти і заводи, я завжди казав, що це брехня, то степ саме головне. Якою є сучасна скульптура різних українських шкіл, ще встигнете побачити упродовж місяця. Марічка Крижанівська, Роман Миленький. Підсумки тижня. 2 лютого, рівно рік, як не стало відомого українського співака, шоумена та артиста Андрія Кузьменка, або просто Кузьми Скрябіна. Найважче цей рік пережили найрідніші Кузьми – дружина Світлана, донька Барбара та, звичайно, батьки. Саме з Ольгою та Віктором Кузьменками говорила про рік без Кузьми Ірина Папірник. Андрійко похований отут. Отут, в цьому місці. І тут боку, ще для нас з мамою.
пройшов рік, а таке враження, що пройшов місяць тільки. Воно не стихає, воно просто, просто лікарства, які я вживаю, вони допомагають справитися з тим таким страшним відчуттям, що ти не знав, що з тобою зробити. Ну, ми тяжко це переносимо. Він у нас єдина дитина. Ми не уявляли своєї старості без нього. По-моєму, чувак, нас кинули. Що група може існувати і повинна існувати. Група помаленьку ставала на ноги, розкручувалася. Дуже гарно, що появився соліст хороший, Женя Толочний. Це вже як вже інше покоління, вже як син Андрійка. Я завжди мріяв написати пісню про маму, але різні поети всі слова вже сказали, і я не хотів повторити когось із них. Я не можу слухати його голос. Інтернет весь наповнений Андрієм, ви знаєте. Я не можу слухати його пісні. Я не включаю. Хоча перші тижні я тільки то робила, що крутила. Благодійний фонд створений. Так як Андрійко переймався сильно цією війною, цими покаліченими бійцями в госпіталях. Призначення – частина до військових. Навіть отакий випадок в день похорону Андрійка, як у Львові було прощання в церкві, підійшла група військових з Айдару, які з госпіталя прийшли, і один знімає свою медаль бойову і каже: «Прикріпіться Андрійкові, це його заслуга». Тому що оце все, в чому ми одягнуті, ота зброя, яка на ті джипи, на яких ми їздили воювати на бойові завдання. Це його заслуга. І коли ми їдемо туди на цвинтар, таке враження, що ми там живемо. Що ми там живемо, що ми там взагалі провели вже дуже багато часу, на рік, а більше. Найдорожчих людей було все як в кіно. Знесло. Вижити воно і залишається вижити. Вижити для того, щоб допомогти Барбарі вийти в люди, закінчити університет. А зараз вже кінець фільму. Я тільки в своїх снах тебе ще раз обійму. Подяка полякам! Українці поїхали до Польщі, щоб знайти людей, які рятували життя героям під час Майдану. Поляки лікували поранених активістів, передавали гроші та допомагали з житлом. Наша знімальна група також вирушила до Польщі, аби поспілкуватися з ними. Про поляків, які зі слізьми на очах згадують події Майдану, у сюжеті Христини Шевченко. Цей автомобіль щойно перетнув польсько-український кордон. Отець Сергій з Києва не прямує на закупи. Його багажник – уже заповнений. Тут є ікони, які ми зараз веземо до Шемишля, Любліна і Варшави. Везе не лише унікальні ікони, які малювали минулоріч митці з України і Польщі. Хор отців та ікони, які символізують події на Майдані. Такою буде подяка людям, які 2 роки тому допомогли українцям. Вибух у будинку профспілок. Активісту відірвали руку. Цю історію розповідали всі українські ЗМІ. Та мало хто знає, як склалась доля Романа Дзівінського після трагедії. А він опинився у Перемишлі, в екуменічному домі допомоги. Хлопець був першим, кого прийняли сестри непорочної Діви Марії.
в дуже такому критичному стані. Ми тут перев'язали йому руку, дали йому ще середники. Сестра Софія, етнічна українка, пережила операцію «Вісла». Коли дізналась, що до Перемишля потрапили десятки поранених майданівців, без вагань погодилась взяти їх на реабілітацію. І вони тут мешкали, сходили на долини на процедури. Близько 10 майданівців проходили тут реабілітацію, матеріально допомагали місцеві, здебільшого етнічні українці. Зенону тяжко говорити без сліз. В нього була така травма, що вже не було бажання до життя. Він майже говорив так, якби для нього це вже то взагалі тяжко говорити. А це подружжя опікувалось майданівцем, який приїхав до Польщі із вогнепальним пораненням голови. У нас був в хаті. В хаті собі. Щоб порятунку здоров'я. Тим часом отець Степан Патрух перевозив десятки тонн гуманітарної допомоги до України та допомагав перевозити через кордон поранених. З боку президента Януковича була вказівка, щоб просто гуманітарної допомоги не допускати. Було багато вантажівок з гуманітаркою, які стояли на паркінгах, неоформлені. Митники видовжували цей час оформлення. Поляки сиділи годинами і дивилися, співчували, співпереживали, хотіли щось зробити. Останнім пунктом української подяки є польська столиця Варшава. Цю кулю витягли з голови майданівця варшавські медики. Його томографія. Це його томографія. Куля прийшла з боку ока, через мозок і зупинилась в кістці. Він був у вкрай важкому стані. 3 години операція пройшла успішно. Окрім цих людей, у Польщі є ще десятки, яким українці вдячні за врятовані життя і справжню сусідську підтримку. У кожному місті хор отців дарує українську коляду, а отець Сергій – ікони. Про Україну в Польщі говорять вже менше, проте поляки переконують, готові завжди підтримувати українців. Чадами, близькими. Ми є брати, ми дуже близькі, вас багато у нас, а нас багато у вас. Поки Польща з Україною була однією країною, ми разом щось значили в Європі, а тепер ні. Якщо Польща хоче бути в безпеці, мусить допомагати Україні. Христина Шевченко, Віталій Чвак з Польщі. Підсумки тижня. Таким побачили цей тиждень журналісти головних новин Львова. Дивіться нас, аби знати більше. На все добре.